Хоча у нашому місті немає велодоріжок, але велопарковки все ж потрібні. Тому з місцевого бюджету виділили 100 тисяч гривень на їх облаштування. Першу велопарковку встановили біля міської ради. Перші велопарковки, які встановлюються в рамках нашого проекту, всього їх має бути 40, це ті комунальні велопарковки, які будуть встановлені біля комунальних закладів. Така одна секція коштує 378 гривень. Ми, коли виставляли на Прозоро, розраховували цифру якби 500 гривень, але через відкриті торгів вдалося досягнути такої оптимальної ціни. Відповідно, залишаються кошти і на роботи. Ми вписуємося і виконуємо свій план, та ще маємо навіть економію. Процес встановлення велосипедних парковок контролюють громадські активісти та представники управління транспорту. Вони вже доведені своєю практичністю і комфортністю для міста. Тут можна просто зачепити, ніякі колеса не вставляєте, тобто велосипед не падає і все зручно стоїть, компактно. Комунальна велопарковка зроблена з металу гарної якості, проста у експлуатації, займає мало місця та дешева у виготовленні. Тому і в нас має передувати спочатку створення інфраструктури, тобто парковки, доріжки, бо це однозначно спонукатиме. Якщо ти не маєш можливості як доїхати, де залишити, то розвиватися особливо не має сенсу. Але я думаю, що ми поступово будемо до того прагнути, і місто буде ставати мати менше машин, а мати більше все ж таки пішоходів, якби велосипедистів і громадського транспорту. Тепер наше місто стане більш зручнішим та мобільнішим. А для вас працювали Ольга Багінська, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.